Денис Берінчик повністю готовий до свого четвертого профібою у кар'єрі. За два дні до суботнього вечора боксу в Києві український боксер постав перед публікою, провівши відкрите тренування. На ньому ж Берінчик стежив за підготовкою свого опонента з Аргентини Еміліано Гарсії. Пакмен, так називають Гарсію на батьківщині, проведе свій 13-й професійний поєдинок і вперше на виїзді. Берінчика Гарсія називає найсильнішим суперником у своїй кар'єрі. Українець хвалити суперника не став. Вважає, що все покаже ринг. А поки потрібно вкластись у нову для себе категорію до 61 кілограма. Лишніх є 350 грам. Якщо це правильний, можна сказати, стрес і правильне час вибране для згонки, на протяжении месяца, даже полутора месяца сидел на питании, то я не считаю, что это большой стресс. Это была диета, которая убрала все ненужное с меня. Я тут всього декілька днів, але мені все подобається. З нетерпінням чекаю суботнього протистояння. Берінчик – класний боксер, ми знаємо про його досягнення в олімпійському боксі. Його перевага – це перш за все швидкі ноги, але і в мене є свої козирі. Наприклад, потужний удар. Статистика тому підтверджує, з 12 поєдинків 10 я закінчу достроково.